Новий футбольний сезон для вихованців районної ДЮСШ «Старт» буде непростим. Адже і на загальнообласному рівні відбулись певні зміни не в кращий бік, і в спортшколі виникли певні проблеми з тренерським складом. Молодь не дуже хоче йти працювати на невелику зарплатню, та й належних умов для якісних тренувань у селах Смілянського району дуже обмежена кількість. Дитячий спорт тримається фактично на ініціативі тренерів зі стажем, зазначив заступник директора ДЮСШ «Старт» Петро Осадчий. Тож наголошує, вони дуже цінують увагу до їх закладу і підтримку з боку районної ради та особисто голови райради Володимира Грошева. Тож запросили його на тренерську нараду не випадково. Починається підготовка до нового футбольного сезону, який ставить перед спортшколою непрості виклики. Буде чи ні команда ДЮСШ «Старт» брати участь у чемпіонаті Черкаської області з футболу? Це питання номер один. Адже цьогоріч кількість команд, учасниць по області значно скоротилася. І Смілянська районна команда потрапила у Черкаську зону. Там суперники дуже сильні. Також відкрите питання, на якому з сільських стадіонів приймати гостей на достойному рівні. Тут без підтримки депутатів райради не обійтись, запевняє Петро Осадчий. Тож разом із Володимиром Грошевим вирішували, як забезпечити команду всім необхідним для участі в цих важливих обласних змаганнях. Але без великого бажання самих юних футболістів і їх мотивації вступати у боротьбу немає сенсу. Тож дорослі в першу чергу поцікавилися з цього приводу і думкою самих вихованців спортшколи «Старт». В області зараз залишилося з 24 команд, таких як ви, 14. Дві групи. В тому році було три групи, в цьому дві групи. Да, дійсно, ми попали під танки черкаські. Чотири команди, які грають на чемпіонат України. Через що мені хотілося ще раз з вами переговорити, будемо ми участвувати в чемпіонаті України чи в чемпіонаті області. То що це малий чемпіонат України відбуватиметься практично. Да, важко дуже буде. Да, прийдеться пахати. Да, прийдеться на тренуваннях відпрацювати. Не так, сьогодні явився на тренування половина команди, ти не явилися. Сказано на 5 часов, команда прибуває, кожен ігрок на без 15-5. Все, ви зрозуміли? Не так, як хто приходить, кому коли заманулося. Не буде такого. Участвуємо або не участвуємо. Кого яка думка? Будемо участвувати? Так! Да. Отримавши позитивну відповідь від дітей, дорослі звернулися до юних футболістів з мотиваційними промовами. Адже дійсно на це підростаюче покоління спортсменів покладають великі надії. Я б хотів би від вас бачити результат. Кожного разу я знаю, що у вас вкладають тренера і хочуть зробити із вас тих хлопців, які будуть представляти не тільки там на області, на Україні. Щоб хтось із вас засвітився як зірка і почав бути тим самим Ковпаком, чи там Шевченко, Петряк, різниці немає. Ми всі віримо в те, що хтось із вас стане справжнім футболістом, який буде Смілянщину прославляти за межами навіть в Україні. І ви показали, що сьогодні Дніпро 80 сильна команда, але ви можете і спроможні їх перемагати. Що якщо це буде Зоря, ви спроможні будете їх перемагати, тому що ви нічим не гірші. Але ви повинні палати отут в душі бажанням перемогти. Повірте, що кожен із вас сьогодні може набагато себе сильніше проявити, чим хтось із тих, хто займається в таких іменитих клубах. Ви теж вмієте бігати, ви теж чоловіки, ви маєте залізний характер і маєте ту жагу до перемоги. Давайте доведемо, що Смілянщина все-таки повинна йти попереду. Тож нині, чи буде сезон вдалим чи ні, залежить від наполегливості самих юних футболістів. Про всі організаційні питання, матеріальне забезпечення обіцяють подбати дорослі. Від нас усіх ми вам даруємо м'ячі, якими ви будете займатися. Якщо потрібна якась допомога, придбати вам там чи буці, чи можливо форму, я думаю, тренери підскажуть, а ми підставимо плече для того, щоб це вам взяти і здійснити вашу мрію. Основний склад футболістів спортшколи свої завдання отримав і приступив до наполегливих тренувань. Але заклад повинен поповнюватися і новими гравцями. Тож, щоб охопити спортивним навчанням більшу кількість дітей Смілянщини, голова районної ради разом з тренерським складом обговорили питання проведення першого відкритого чемпіонату ДЮСШ «Старт», де візьмуть участь команди всіх шкіл сіл Смілянського району. Олена Латенко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».